все ж до неї дуже добра, позитивна людина. Часто її бачу на наших святах, виставках. Бажаю їй здоров'я, щоб вона була, щоб вона в нас вийшла у нашу партію, щоб вона в нас за там у Харкові вони також поробили красоту яку. Ми її вважаємо, коломачани її люблять. Ми за неї, ми за неї будемо, не за котіки, за її.